Національна прем'єра. У кожного геніального рішення на війні завжди є конкретний виконавець. Титанічні люди. Я зробив перший бойовий пуск, саме свій, в перший день повномасштабного вторгнення. Ви стали прикладом для своїх хлопців. Людяні титани. Найскладніше було дивитися в ті очі жінок, дітей. Над нами був, наверное, Бог і молитви. Дружин ваших. Про несподівані деталі легендарних операцій. Я як качка з каченя там бігав круг цієї будівлі з ними і в умі думав, хоч би не вмерти в перший день війни. Я от цю єдність хочу ми пронести через все життя. Будемо тримати своє. У проєкті «Хоробрі серця» з 15 березня щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.